Мене звати Ольга Пасічник. Я живу у Варшаві. Я співачка. Народилася в Україні. Буду для вас читати українська народна казка «Лисичка та журавель». Я теж народився в Україні, живу у Варшаві. Звати мене Юрій Плиска, працюю викладачем університету. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та так і стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, – каже, – журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе». От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику». Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці. Нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилизала. Вилизала та й до журавля. «Вибачай, журавлику, що мала тебе й приймала тим, а більше нема нічого». «То спасибі ж», мовить журавель. «Приходь, лисичко, тепер ти до мене в гості». «А, прийду, журавлику, прийду, лебедику». На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечечок з вузькою шийкою, та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, усе в глечик. Помаленьку-помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: «Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то ти мій приймав, та вже більше нічого не маю на гостину». Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями. Ось і казочці кінець.